Ми тут сьогодні в новинах спорту влаштували 1 червня, день захисту дітей, бо напередодні і в Києві захищали дітей від лінощів та гіподинамії. Що вміють п'ятирічні, коли в них відібрати планшети? Бачив Олег Шумейко. У Києві у Протасовому яру відбулася казкова олімпіада з гірськолижного спорту. Чому казкова? Бо в ній взяли участь зовсім юні спортсмени. Деяким по 4-5 років, а це просто казкова насолода дивитися, що вже вміє наймолодше і найздоровіше покоління українців. Життя прискорюється. В 5 років вони вже вважаються маститими профі. Ну, в 3 роки вже, в принципі, ребенок вже готов поїхати на лижах, скажімо так. А коли менше, там 1,5 роки, 2 роки, то це так, чисто розвлечення для них більше. П'ятирічна Оля Константинова плутається з тим, скільки років займається лижами, але інтерв'ю дає упевнено. Довго тренуєшся, довго учишся? Да, результат 16-го, 59-89, 16-го, 59-89. 12-й год. 12-й год? А скільки тебе? 17-й номер на старту. Ця олімпіада зібрала більше 200 маленьких киян, можливо, майбутніх чемпіонів світу. І хоч кажуть, що на маленьких київських пагорбах чемпіонами не стати, але насправді було б бажання. Багато хто з відомих олімпійських чемпіонів норвезьких, він виріс на таких горах, на таких малих горах. Тому це нормально, звичайно, хотілося б більшого, але маємо те, що маємо, і чудово, що є такі змагання.